Експерти висловлюють думку, що загроза російського повномасштабного вторгнення – це один із засобів психологічної війни, яку Росія проводить проти України. От сьогодні повідомлено, що Генеральний штаб Збройних сил України вважає, що ця загроза високоймовірна. На чому ґрунтуються такі заяви українських військових? Я скажу, що дійсно загроза ймовірна і дуже висока, тому що на кордоні з нашою державою, який, на превеликий жаль, нами не контролюється, знаходиться дуже велике угрупування. 52 тисячі особового складу і великі, будемо казати, калібри. Я не беру до уваги навіть авіаційні з'єднання, а тільки сухопутну складову цих, так сказати, підрозділів. На території України знаходиться не багато і не мало, а цілих 12 батальйонних тактичних груп і 6 ротних тактичних груп. Батальйонна тактична група – це не можете порахувати, 550 чоловік. Ротна тактична група – це 300 чоловік. Тобто, якщо все це порахувати, то в нас виходить цифра дуже велика. От. І те, що ці війська знаходяться на території, але вони не признаються Російською Федерацією. Стільки не намагалися доказати, що війська знаходяться, відповідь була одна – ні, це не війська.